Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. У Борщеві розпочались навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони області. У Тернополі відкрили персональну виставку молодої художниці Вікторії Теслюк. В області – тиждень грудного вигодовування. У Борщеві тривають навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони області. Впродовж 5 днів близько 100 військовозобов'язаних готуватимуть до захисту держави. У перший день учасники навчань пройшли 3 етапи – організація мобільного блокпоста, відпрацювання дій солдата під час пересування на полі бою різними способами та пошук диверсійно-розвідувальних груп противника, їх виявлення і знищення. Також військовозобов'язаних ознайомили з рукопашним боєм. Це мобільний блокпост. Учасники навчання затримують машину зі зброєю. Зараз відбуваються навчальні збори з військовозобов'язаними, які приписані до стрілецької роти одного із батальйонів, які дислокуються на території Тернопільської області. Учасники навчання ведуть бій з диверсійною групою противника. Їх поділили на 2 команди. Це є наше сімейне, скажімо так, наш і мій прадід служив в армії, мій дідусь служив, мій батько. Я пішов служити, і мама з розумінням, звісно, що поставилась до цього. Насамперед, це кожного мужчини обов'язок захищати свою державу, свою сім'ю, родину. І тут у нас ніколи не було з сином таких розголосів, тим більше, що він тільки прийшов, скільки, півроку з війська. Сам пішов, прийшов щасливо, слава Богу. Військовозобов'язані також відпрацьовують тактику пересування під час ведення бою. Ми стараємося приблизити умови занять зборів до максимально бойових, от, так як у нас виходить. Ми це хочемо досягнути. Зараз учасники навчання відпрацьовують елементи рукопашного бою. По кожному етапу інструктора наші досить доступно пояснюють кожен аспект ведення бою. Я вважаю, в разі загрози ми би могли дати нормальну відсіч ворогу. Ця, скажімо так, робота може бути актуальна, оскільки ведеться опозиційна війна в окопах. Можуть як в окопи зайти противник, так і, скажімо так, наші війська можуть зайти в окоп. Всяке може бути, закінчиться набої, утикання, патрона немає, пострілу. Такі навички, вони не будуть зайвими аж ніякий раз. Робота зі зброєю. Відхід від дула, від ствола. Елементи можуть бути взяти в полон, щоб руки подали, відвели в сторону, атакували противника і залишились в боєздатному стані. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Сьогодні у Тернополі попрощались із загиблим поліцейським Андрієм Стойком, який був учасником АТО і загинув на Київщині під час виконання службових обов'язків. Зазначу, у селі Петропавлівська Борщагівка він у складі наряду патрульних намагався затримати водія скутера, який порушив правила дорожнього руху і тікав від правоохоронців. Під час переслідування правопорушника водій поліцейського автомобіля не впорався із керуванням та виїхав у кювет. Андрій Стойко загинув під час ДТП. Сьогодні у Тернополі день жалоби. «Без меж» – це 30 авторських робіт, які молода художниця Вікторія Теслюк представила на персональній виставці у Тернополі. Мисткиня народилась у Почаєві, навчалась в Кременецькій гуманітарно-педагогічній академії імені Тараса Шевченка. Зараз живе у Хмельницькому. На відкритті виставки побувала Анжела Шова.
Вікторія Теслюк у своїй роботі використовує акрил та олію. Мистецтвознавці її стиль називають декоративним, а техніку – крапковою. Сама авторка не поспішає розкривати секрети майстерності. Каже, найчастіше полотна народжується, наприклад, після споглядання зоряного нічного неба або після прослуховування улюблених пісень. Вікторія Теслюк розповідає і показує одну зі своїх робіт – «Квітуча ніжність». Спочатку мені хотілося намалювати дерева, але потім в процесі роботи це вийшло як квіти. Я працювала над нею дуже мало часу. Вона створена за один раз. Десь за годину, ну дві максимум, ну півтора, напевно. І ось ті саме такі картини, я вважаю, вони мають енергетику. От коли сьогодні навіть на виставці подивитися, то люди зазвичай зупиняються біля таких картинок, ніби відчувають, що там багато емоцій, що вони не надумані. Художниця каже, кожна її робота має свій закодований зміст. Наприклад, картину «Космос» вона трактує як точку, ціль, дорогу. Людей не малює, тільки пейзажі. Ці епічні пейзажі, які вона представляє тут, це є характерна якраз особливість для неї. Такий, ну, по антилістичній манері, окремими мазками, ну, але самі, бо тут переважно пейзажі, квіти. Це характерно є для нашого живопису, та взагалі більше характерне, можливо, для Прикарпаття, але і для Тернопільщини так само. Декоративний стиль трактування краєвидів, це є характерно. І цей стиль якраз є таким, що він відходить вже від чисто реалістичного такого, ну, грубо кажучи, натуралістичного зображення природи. На полотнах Вікторії Теслюк переважають яскраві кольори – червоний, зелений, жовтий, бузковий, білий, синій, але є і чорний. Дерева просто вражають, особливо ті графічні, такі монохромні, чорне, чорне на білому тлі. Насправді в обіймах дуже багато є таких гарних дерев, які сходяться, відчуття перспективи. Насправді дуже цікаво, дуже приємно, дуже, дуже легко і дуже зворушливо. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. До 7 серпня в області триватиме тиждень грудного вигодовування. Про усі переваги такого годування малюків нашій знімальній групі розповіли в Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина», де щороку народжується понад 2,5 тисячі дітей. 85% жінок, які народжують в Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина», годують своїх малюків виключно грудним молоком. І саме в цьому лікувальному закладі їх вперше навчають, як правильно прикладати дитину до грудей та регулювати цей процес. Наталя Люта з Тернополя 2 дні тому народила донечку. На пологах її підтримував чоловік. З першого ж дня почала годувати дитину природним материнським молоком. Дуже задоволена, що є молочко, бо все-таки це мамине молочко, все там є, мінерали, всі вітаміни. Я думаю, що це не замінить будь-яке догодовування чи якесь інше годування. Тому плануємо до піврочку тільки молочком годувати, а потім вже будемо щось додавати в раціон дитинки. Молода мама Ганна Хом'як зі Збаража каже, годувати материнським молоком не тільки корисно, а й вигідно. Я годую так молоком. Спочатку даю одну грудь, потім другу. Він в мене дуже активно смокче, так. І дуже довольна, що я годую груді, дуже хотіла, щоб було молоко, дуже переживала, щоб воно було, і дуже добре, що є, вони мені підказували, як годувати правильно, вчили. Це дуже важливо, тому що імунітет дитинки дуже, і до 6 місяців в дитини імунітет, і дитина захищена, там багато вітамінів, і з молоком, мені здається, набагато легше, ніж на сумішах. Не треба гріти весь час, так? Весь час молочко є тепле, дитинка заплакала, дала і все. Світлана Васьковець показує муляж молочної залози. З його допомогою навчають жінок, як правильно годувати дітей природним молоком.
Ми пояснюємо кожній мамі, як правильно прикладати, щоб це годування було не болюче, щоб мама отримувала задоволення, а дитинка, щоб отримувала все необхідне, що є в грудному молочці. Тому що грудне молоко – це основа з основ. Саме через грудне молочко передаються вітаміни, мікроелементи, необхідні лізоцими, антитіла, які захищають дитинку від інфекції. Крім того, йде активне заселення флорою, шлунку, кишечника. І тоді дитинці краще засвоювати це грудне молочко. Грудне вигодовування є профілактикою різних інфекційних та онкологічних захворювань, каже Володимир Волошин, завідувач відділення обласного перинатального центру. Чесно кажучи, всі жінки готові, тому що це дешево, просто і надійно. Так що там якісь, якщо є якісь певні моменти, тому що різні захворювання бувають, при яких протипоказано є годувати грудьми, то ми обговорюємо це все і рішаємо з фахівцями по тій чи іншій нозології. Але, як правило, з часом всі жінки кормлять грудь. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Протягом тижня грудного вигодовування у Тернополі відбудуться безкоштовні тренінги, навчання та консультації для жінок. Зокрема, 5 серпня в холі торгово-розважального центру «Подоляни» пройде свято «Грудне вигодовування. Основа життя». І до новин спорту. Руслан Бригадир із Тернопільщини на чемпіонаті України з літнього біатлону серед юніорів сьогодні посів 3-є місце. Спортсмен змагався у гонці переслідуванні на дистанції 12,5 кілометрів. Про це повідомив тренер тернопільської команди Назар Бурик. Закінчили бігти юніори. Бригадир Руслан з Тернопільської області зайняв 3-є місце. Це, нагадаю, були відбіркові змагання на чемпіонат світу, вибору путівку Бригадир Руслан на чемпіонат світу. Також брали участь тернополяни Крикунчук Юрій і Драбик Давид, які суттєво покращили сьогоднішні позиції, зайняли 16 і 22 місце. 16 Драбик Давид посів, 22 Крикунчук Юрій. За 3-є місце нагороджується бригадир Руслан, представник Тернопільщини. Нагородження проводить Костенко Оксана, заслужений майстер спорту України. Зазначу, чемпіонат України серед юніорів з літнього біатлону розпочався вчора на навчально-спортивній базі «Тисовець» на Львівщині. Участь беруть 80 хлопців та дівчат з 8 областей України. Тернопільщину представляють 9 спортсменів. Вчора Руслан Бригадир посів 8 місце під час спринтерської гонки дистанцією 10 кілометрів, яку він пройшов за неповних 24 хвилини. Зазначу, чемпіонат світу з біатлону, у якому візьме участь Назар Бурик, пройде з 24 до 28 серпня у Чехії. До 4 серпня у Кременці триває 27-й літній чемпіонат України з санного спорту на санкороликах серед юнаків та дівчат. Цьогоріч участь у ньому беруть 44 спортсмени з Львівської і Тернопільської областей віком від 16 до 21 року. Змагання відбуваються на навчально-спортивній базі Кременецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», зазначає інструктор Анатолій Малищик. Сьогодні у спортсменів тренувальні заїзди. Зазначу, стартував чемпіонат санкороликів 1 серпня. На цю годину у мене все. Побачимось о 20:40.